Біля будинку меблів маршрутка збила підлітка. Він вийшов з громадського транспорту на зебрі, а водій іншої маршрутки намагався об'їхати хлопця, та не встиг, кажуть очевидці. Хлопця відкинуло на асфальт, його ушпиталили. На місці ДТП працював слідчий. Карантин скасують вже наступної весни. Це пообіцяв очільник МОЗу Віктор Ляшко. Щоправда, якщо вакцинуємося. Про це він сказав під час виступу на форумі «Креативна Україна», коли його спитали, коли ж обмеження знімуть. На сьогодні, зауважу, вакцинували лише 13% українців, але міністр на ситуацію дивиться з оптимізмом. Нагадаю, що карантин подовжено до кінця поточного року. Чи діятиме він у 2022-му, зазначив Ляшко, залежить від свідомості населення. We'll be right back.